Копенгаген майорить різнокольоровими вогнями. Митці данської столиці вирішили в холодні та темні вечори подарувати жителям настрій та гарні емоції і прикрасили сірі будівлі світловими картинками. Який це має вигляд, дивіться самі. З висоти пташиного польоту все виглядає неначе у фантастичному кіно. Різнокольорові промені, миготливий портал і чудернацькі веселкові дороги. Уся ця краса – справа рук місцевих художників, митців і дизайнерів. Ідея такого незвичного проєкту полягає в тому, щоб за допомогою світла передавати певні сигнали, викликаючи в людей цікаві емоції. Ми навіть вимикали світло в певних будинках і передавали сигнал «СОС». Хтось лякається, а хтось сприймає з гумором. А цей величезний світловий промінь завдовжки з кілометр, що ніби тягнеться з небес і розрізає пітьму, штучне сонце від місцевого митця Медіса Сигала. У період затяжної зими нас рідко радує сонце, тому я вирішив зробити шматочок чогось яскравого і подарувати тепло Копенгагену. Ідею митців раду підтримала місцева влада і навіть запропонувала підсвітити держустанови та мерію. Світло – важлива умова для життя, адже немає світла – немає життя. Нам вдалося запалити місто в ці темні та холодні вечори. Зовні найяскравіше виглядає засвітлений різнокольоровими інсталяціями парк Тіволі. А от усередині дивує різними театральними дійствами і грою світла мистецький центр у стінах церкви Святого Миколая. Хай би як нарізало це вухо, але в найдавнішій святині тут не цураються організовувати різні проекти сучасного мистецтва. Копенгаген сяє кольорами, це справжнє лайт-шоу. Головне, що все дуже яскраве і тішить око. Люди дуже вдячні митцям за таку красу. Дивовижна світлова казка завершиться вже сьогодні опівночі. Зникне яскрава підсвітка, і місто знову порине в холодний полон затяжної зимової погоди на початку весни. Ганна Ільїних, новини телеканал Інтер.